Друзі, всім привіт! Вам оплески! Ми дуже раді вас бачити на цьому прекрасному вечорі. Дійсно виглядає як найсправжній квартирник, так як і має бути. Сьогодні ми дуже багато будемо спілкуватися. До речі, можна буде питати якісь питання у когось із нас. У мене або у дівчат у наших, у хлопців. Тобто ви маєте бути як вдома. Розумієте, тому що це акустичний такий камерний концерт, це такий квартирник, і ми сьогодні так лирично робимо наш вечір. Добре, домовились? Слухаємо гарну музику. Повірте, ми до цього концерту готувались. Кожен із всіх на цій сцені хвилюється, тому що для нас це нове, тому що на сцену ми виходимо завжди з рок-музикою, де трошки це легше дається, тому що ми все життя граємо рок-музику. Тому акустична музика для нас дуже тяжка. Тяжко дається. Ну, будемо пробувати. Ну, з Богом, друзі. Старт. Далі спілкуємося. Все змили сльози, вір'єм грози, веселка в небеса свелася, прозрівши сонцем в крапельках роси, де біль, де радість слідує куди, не в злагоді з собою. Шатро небесне захищає нас, і сок обмежений водою. Зі мною тихо сперечається мислі, то промовчить мій вірний поводир, хоч слідує за мною. Простір, голос мій слабкий, і думка в дебрах десь блукає. Я вершник без коня, а кінь самотній мій. Єдиний шлях собі тепер ночі шукає із тисячі доріг.
небиною. Друзі, дивіться, кожна пісня в цьому концерті, кожна пісня, вона має відношення до моєго життя. І от перша пісня «Балада», вона дуже-дуже довго писалася, і в ній дуже-дуже такий глибокий... Дякую, так. Да. Я підбирав ще... Ну, Женя, дякую тобі, друже, завжди зі мною. Зміст, дуже великий зміст. І вона для нас така була одна із самих тяжких. Але далі вже трошки буде полегше, тому продовжуємо. Наступна пісня, яка має назву «Хвилі». Поїхали. З чим порівняти наше кохання з морем, з хвилями, котрі підносять бажання вгору, з ніжними квітами посеред поля широкого, міряли нашу з тобою долю кроками. Сьогодні кохання, а завтра розлука, вітливий прилив, нескладна наука. І прийдеш і підеш в далекі блукання, так хвилою грає з нами кохання. Зі снами хтось у віконце тихенько вистукує гами, хтось проводжає нас поглядом вартим довіри. Поки ти спиш, залишайся під вартою мрії. Сьогодні кохання, а завтра розлука, відливий прилив, нескладна наука. Ти прийдеш і підеш в далекі блукання, так хвилою грає з нами кохання. Нескладна наука. Ти прийдеш і підеш в далекі блукання, так хвилою грає з нами кохання. Дякую, дякую, друзі. До речі, пісня «Хвилі» з такими словами: сьогодні кохання, завтра розлука, напевно, є про все моє життя з моєю родиною, тому що все життя я в
в дорозі, все життя я в гастролях. І так воно і відбувається в житті. Сьогодні кохання, а завтра розлука. І так 20 років. Ідемо далі, друзі. Наступна пісня «Недописана книга». Це дуже для мене важлива пісня, дуже крута пісня. Вона, до речі, в нашому рок-альбомі. Цю пісню написала українська співачка Альоша. Всі знають це. Ця дівчинка написала цю пісню. Для мене вона дуже важлива, я завжди її співаю. І сьогодні ми її презентуємо в акустичній, в такій акустичній, більш-менш спокійній версії. Добре? Поїхали, друзі мої. От і моя перша помилка. Відкриває тепер двері моя чарівна мала, моя єдина мета — зробити так, щоб було тобі добре. Знову тікаю у сни, де обіймаю тебе, наче розірветься серце. Ось, ось. І залишається знов просто забути і все. Так легко сказати, але так ми не схожі. Ти недописана книга моя, ти моє небо повне дощу, ти моє макове поле, я не жив биваєш. Ти берегиня всіх моїх сліз, як тільки можна кохати таку. Ні, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Так цілувала до сліз, прошила сяйво наскрізь, тремтіли губи і слова, така відверта. І рок, і фото в альбом, весна біжить у вікно, а ти не зі мною дивлюсь, така неприкрита. Знову тікаю у сни, де обіймаю тебе, наче розірветься серце. Ось, ось. І залишається знов просто забути і все. Так легко сказати, але так ми не схожі. Ти недописана книга моя, ти моє небо повне дощу, ти моє макове поле, я ніж вбиваєш. Берегиня всіх моїх сліз, як тільки можна кохати таку. І я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Маю тебе, наче розірветься серце. Ось, ось. І залишається знов просто забути і все. Так легко сказати, але так ми не схожі. Ти недописана книга моя, ти моє небо повне дощу, вбиваєш. Ти берегиня всіх моїх сліз, як тільки можна кохати таку. Ні, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Ти недописана книга моя, ти моє небо повне дощу, ти моє макове поле.
Спілкуємося окремо за моїх друзів, які разом зі мною виходять завжди на сцену. А зараз я хочу подякувати, я хочу сказати спасибі, друзі, що ви сьогодні з нами, що ви сьогодні приєдналися до нашого квартирнику, будемо так казати. Я хочу подякувати всім людям, які приймали участь в цьому концерті, а це була така дуже кропотлива робота, довга робота. Я хочу подякувати команді, яка нас підтримує завжди, Liberty Ukraine. Дякую вам, що ви завжди з нами, Тоня. Дякую тобі, Катя, дякую вам, дякую всій вашій команді, що ви завжди-завжди з нами. Я дякую всім своїм учням, яких я бачу зараз на цьому концерті. В мене така, знаєте, не то, що подвійна, а набагато більше така і емоція, і відповідальність, тому що я знаю, що ті учні, які до мене, які ходять рок-гараж, вони на мене зараз дивляться, і да-да-да-да-да, і може якісь є зауваження, може і немає якихось зауважень, але я роблю то, що можу, і вчу, як можу. Дякую вам, що ви сьогодні з нами, дорогі друзі. Ідемо далі. Ще одна дуже-дуже гарна пісня. Ця пісня дуже, до речі, була написана дуже давно. Вона має назву «Остання мить». І зараз ми покажемо, як ми її зробили в акустичній версії. Під хмар, і вже ніхто не зупинить мене. Голос твій далеко, остання мить, останні слова. Дуже легко впасти з неба і на скелях залишити колір біди, наші сліди. Але щось робити треба нам, щось змінити, щось згадати, бо до землі ще одна мить. Вчора все було, мов чарівнім сні. Вчора шукали ми вдвох країну мрій. Нині наші крила сказали ні. Каменем з-під хмар в океані сліз. Дуже легко впасти з неба і на скелях залишити колір біди. Ще одна мить.
Олександр Сєнін, друзі, піаніно. Друзі, от дивіться, дійсно, саме на таких концертах можна насолодитися гарним виконанням музикантів кожного свого інструменту. Тому що, коли ми граємо більш гучні концерти, рок-концерти, де багато барабанів, там цього всього не так це все видно, як на таких ліричних концертах. От тому і така гарна, прозора музика лунає. Дякую вам, друзі. Наступна пісня не менш для мене важлива. Ох, ця пісня, яка має назву «Гра на виживання». Колись ця пісня була присвячена спортсменам. Я буду так казати спочатку історію цієї пісні. Колись вона була присвячена спортсменам, і дуже багато українських клубів і футбольних, і боксерських клубів використовували цю пісню на свої гімни, виходи на майданчик. Але ця пісня дуже стала, коли почалась війна, ця пісня дуже стала, почала мати інший характер, зміст. Дякую. Дякую. Ну я не хотів це слово казати. Дякую, Жень. Мені подобається, що ти мені допомагаєш. Все нормально. Я ж кажу, що ми сьогодні, як вдома, ми можемо спілкуватися, ви можете питати якісь питання, ви можете підказувати, все нормально, ви можете підспівувати. І от, на жаль, ця крута пісня, яка була присвячена спортсменам, на жаль, поміняла свій зміст, коли почалась війна. І зараз уважно, дуже уважно послухайте слова цієї пісні, хто, може, не розуміє до кінця. Друзі, колеги, підскажіть, про що це пісня. От. Слухаємо, насолоджуємося. «Гра на виживання». Небо може бути чужим, сонце може стати безжальним, мрії переходять у дим, кожен день немов у бій, просто залишити живим. Це твоє найбільше бажання, підіймайся, завтра день новий. Гра на виживання, лабіринти довгих доріг, хочеться від болю кричати, перейти по лезу ножам, до мети ще далі ти. Якщо ти себе переміг, то тебе уже не зламати, як ти вижив, знаєш тільки ти. Гра на виживання, ти останній герой, гра випробування. Це життя, не просто роль, гра на виживання. Хто із нас летить до небес, хто із нас останній переміг себе.
просто роль, гра на виживання. Дякую, друзі. Насправді ця пісня «Гра на виживання», вона дуже міцна, вона дуже така рок, дуже така імпульсивна пісня. Ну, от так вийшлося нам зробити її в лаунж-версії. Йдемо далі. Наступна пісня, на жаль, також нагадує мені мій благодійний концертний тур до наших хлопців, до наших військових. На саму нульову позицію, це там, де хлопці вже сидять в лісі, в окопі. І от саме наступну пісню, коли ми туди до них поїхали, ми почали писати її. І коли ми приїхали до хлопців, і вечором було більш спокійно, ми сиділи, вечеряли, була гітара, і я не міг цю пісню дописати. Я кажу: хлопці, давайте я вам покажу пісню, яку ми тільки почали писати. От ми прямо в дорозі почали писати цю пісню. І всі хлопці, всі військові на той час, всі дописали по одному, по два речення в цій пісні. І зараз ми вам покажемо, що з цього вийшло. Пісня називається «Лист до коханої». І коли ми її дописали, цю пісню, і заспівали повну версію, до мене підійшов величезний дядько військовий з сльозами на очах, і я йому дав обіцянку, що я на всіх-всіх концертах буду співати цю пісню «Лист до коханої». Це в цій пісні дуже багато сил, дуже багато сльоз. Вона написана нашими героями, нашими воїнами ЗСУ. Поїхали. Кажи прощай, у душі моїй печаль, на серці жаль моєму і журба. Не кажи забудь, що минуле не вернуть, що у душі моїй чекати щастя і любові труд. Ти моя весна, і як розлюбити тебе? Не кажи прощай, ти сонце моє золоте, ти в мене одна, любов неповторно жива. Не кажи прощай. Своїх лиш про тебе говорив, лиш гадував ті очі часто в тихі ночі. Ти моя весна, і як розлюбити тебе? Не кажи прощай, ти сонце моє золоте. Любов.
Дякую. Така пісня получилась. Отака пісня, в якій приймали участь, напевно, що чоловік 25. Жалію я за тим, що було, бо кохання меж в житті немає. Той, хто вірно любить, той страждає, бо кохання меж в житті немає. Той, хто вірно любить, той страждає. А життя так просто не проходить, воно б'є, мов джерело землі, з бистрини несе моря всі води, прохолодою вкрива тепло душі. Розійшлися дві стежини долі, бо любов переросла в неволю. Залишились дух і надія, і той біль, що в серці я посіяв. Туга і надія, і той біль, що в серці я посіяв. А життя так просто не проходить, воно б'є, мов джерело землі, з бистрини несе моря всі води, прохолодою вкрива тепло душі. Не побачимо ми більше зранку, як зірниці мріють на світанку, на чужому горі без розплати. Свого щастя нам не збудувати, на чужому горі без розплати. Свого щастя не збудувати. А життя так просто не проходить, воно п'є, мов джерело землі, з бистрини несе в моря всі води, прохолодою вкрива тепло душі. Бистрини несе моря всі води, прохолодою вкрива тепло душі. Дякую, друзі, дякую вам. Ну і наступна пісня. Я знаю, багато хто її знає, бо вона дуже-дуже легендарна, ця пісня.
Хтось і не знає, але наступна пісня – це пісня, якій, напевно, що, ну, практично, да, більш ніж 20 років. Це легендарна пісня, яку в свій час молодим виконував мій тато. І ми її трошки переробили, всі її знають, ну, в оригінальній версії, але ми її трошки переробили. І так, «Ти подобаєшся мені» – наступна пісня. Серед спеки ідуть дощі, серед ночі яскравий день, і від луння твоєї душі лише спомин моїх пісень. По заметах за кроком крок, через квіти до тебе вплав, все чекаю на твій дзвінок, все сказав би тобі сказав. Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово «ні». Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи, тільки слово «ні». Що робити мені з собою? Чи побачу тебе, хто знав? Я з тобою, завжди з тобою, коли навіть тебе нема. І не хочу, а все шукаю, знаю, боляче нам обом. Та чим більше тебе забуваю, тим частіше разом, разом. Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово «ні». Можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи, тільки слово «ні». Дякую, друзі! Попереду ще найцікавіша частина концерту. Друзі, я хочу, щоб ви приготували свої оплески. Будь ласка, я буду
частично, да, представляти вам своїх друзів, представляти вам своїх геніальних цих музикантів, які зі мною завжди ділять цю сцену. Наша красуня, віолончель Каміла Басадзе! Супер, я просто знаю тепер, що не один концерт тепер в нас без віолончелі не може. Каміла, ми без тебе не можемо. Жека, ти розумієш, що вона великий артист великої літери, тому всі концерти, що рок-концерти, що тепер в нас є акустичний концерт, ну, ми завжди тепер разом. Отак. Друзі мої, наш гість, який з нами працює перший концерт, до речі, Діма, наш гітарист Дмитро, Діма, наш, я зараз скажу, наш гітарист, він приїхав з цікавого міста Х'юстон до нас, гарне місто, ми там не так давно були. Дякуємо, що ти з нами, я також сподіваюся, що не тільки на акустичному концерті ти будеш з нами, але і на наших гарних міцних рок-концертах. Скажи мені, будь ласка, а звідки в тебе така фамілія? Ну, в мене навіть не така фамілія. Ласкавий. Дмитро Ласкавий. Як так може бути? Діма народився 8 березня. Прізвище Ласкавий. В нашому гурті відбуваються чарівні дії. Діма, дякую, що ти з нами. Друзі, оплески! Наш гітаріст Дмитро Ласкавий. Все поетапно. Далі буде. Друзі, ми у Саші Сєдіна є одна композиція. Дуже крута композиція, вона мені дуже зайшла до серця. Я кажу: Саня, будь ласка, дай мені написати пісню. Дай мені написати пісню на твою, на цю музику. А в нього така дуже закручена така музика, заплутана, дуже професійна. Він каже: та давай, пиши пісню. Ми, Каміла, до речі, написала текст на цю пісню. Друзі, ну ви не думайте, ви не почуєте її сьогодні. Ні. Але коли Каміла допомагала мені з цією піснею, я коли почав сидів на студії писати цю пісню, співати цю пісню, я не можу. Може, мені на це треба ще трохи часу, але в мене досі не виходить. Я 2 місяці борюся з цією піснею, яку написав музику Саня. І я собі іноді думаю, ну, може, щось дійсно треба прийняти, щоб її написати. Я не знаю, що треба випити, чи, ну, там, я не знаю, не знаю. Тому я попросив Саню: Саша, будь ласка, зіграй цю пісню в нашому концерті, хай люди почують цей шедевр. Трошки, а ми поп'ємо водички. Рівно 3 хвилини нас не будуть. Ми 3 хвилини відпочинемо. А для вас зараз зіграє наш легендарний піаніст Олександр Сєдін. До речі, коли в тебе концерт? Друзі, до речі, 15 червня, ну і так багато людей знає, 15 червня у Олександра Сєдіна презентація свого альбому. Там буде дуже класна музика, зіграна на піаніно, ну це дуже дійсно міцно буде. Друзі, отже, Олександр Сєдін! Thank you.
Олександр Сєдін! Супер, гарно. Залишилось не так багато, але, напевно, ще декілька пісень буде. Такі основні пісні з мого життя. Зараз я вам трошки розкажу. Наступна пісня, це пісня присвячена, так як і казав, що всі пісні, які сьогодні були зіграні, це пісні з мого життя. І наступна пісня, я думаю, по назві ви зрозумієте, про кого ця пісня. Вона має назву «Хто, якщо не ти?». І от, в принципі, «Хто, якщо не ти?» – моя дружина, яка зі мною... яка зі мною 20 років вже з артистом, який завжди їздить по гастролях. Це дійсно складно. Я вважаю, що дружина артиста – це ціла робота. І от такі слова написані в цій пісні. Хто, якщо не ти? Хвилююся. Смуток мій, наче сон розвіє. Хто, якщо не ти, спинить сльози і рясні досі? Хто, руки мої, у своїх долонях зігріє? Хто, якщо не ти? Якщо не ти? Хто, якщо не ти? В щасті і в розлуці поруч. Хто, якщо не ти? Поєдна розведені мости. Хто знайде слова, у яких палають зорі? Хто, якщо не ти? Якщо не ти? Шляхи через життя, і ми удвох, немов дві колії шляхи життя. Коли кохання з'єднує обох, тоді надії з'єднує серця. Шляхи через життя, і ми удвох, немов дві колії шляхи життя. Коли кохання з'єднує обох, тоді надія з'єднує серця. Якщо не ти,
Дякую вам, друзі. Ще одна наступна пісня. Ух, а далі ще декілька пісень, які для мене дуже, як правильно сказати, складні. Женя? Як ти кажеш? Думай, Саня, думай. Зрозумів. Наступна пісня, вона для мене дуже дорога. В мене є теж такі особисті життєві секрети. І ця пісня... Давайте я заспіваю. Я не буду багато казати, багато розмовляти. Я краще її заспіваю. Вона дійсно дуже красива пісня і дуже для мене дорога. Верби з вітром колисковою співають, тихо шепчуться трави. Це для тебе мені зірки не згасають, для тебе солов'ї співають. Це пісня для всіх доньок на світі. Для всіх доньок на світі. Я тебе приголублю, зігрію, принесу найкращі квіти. Лиш одна солодка в мене ти мрія. Для мене ти одна надія. Заколишу, присплю і в сні я цілуватиму тебе. Цілуватиму тебе. Верби з вітром колисковою співають,
в сні. Я цілуватиму тебе. Ви знаєте, я спочатку не хотів, я просто хотів заспівати цю пісню, а потім згадав, що, Боже, в нас сімей, які тут знаходяться, в нас практично у всіх, ну, багато доньки, і вони всі займаються у мене, тобто вони мої теж доньки, розумієте? Тільки у Зоріни три доньки, мої доньки, Лося, Лея, мої доньки, дівчата, Катя, Настя, мої... Саня, вибач, де ти? Ну, я, ти зрозумію, Ні-ні, не думайте. Думай, Саня, думай. Катя з Настю, Катя наша маленька, Юля, Катя, ну багато, практично всіх по дві, по три доньки, Діана. Тому я зразу посеред пісні і сказав, що ця пісня для доньок, для всіх доньок на світі. Є, Лея почула нас, да? Я так зрозумів. Вау, супер. Ну, друзі, далі ще серйозніше. Ще серйозніше, наче дивіться. Така невеличка історія. Коли моєму синові Давиду було 7 років, я дуже сильно хотів для нього написати пісню. І я почав її писати, цю пісню, коли йому було 7 років. І якось щось, не міг я написати, ну не міг і все. І от сьогодні на цьому акустичному концерті я перший раз в житті презентую цю пісню в той час, коли вже моєму синові 14 років, Давид, пройшло 7 років. Давиду вже 14 років, синок, і ця пісня для тебе. Я дарую цю пісню тобі, я мав подарувати тобі ще в 7 років, але... На сьогодні ти вже розумієш, що в ній співається, в цій пісні. І ця пісня назавжди, вона твоя. Вона має назву «Колискова сину». Фух. Я тобі дарую
своє серце чуєш, щоб ти білі сам життя пройти. Ти повернись в свою дитячу мрію, у казку ту, де ти літаєш край небес, історії прості. Тім світі чудес, я завжди, назавжди. Ти повернись в свою дитячу мрію, у казку ту, де ти літаєш край небес, в своїми, в своїм світі край чудес. Нарешті моя душа і серце спокійне, тому що я дописав цю пісню і подарував її синові. Дякую, дякую за натхнення, дякую своїй команді, яка змогла зіграти цю пісню, тому що вона дуже складна і дуже найскладніша басова партія. Нарешті я дочекався, коли я тебе представлю, мій друг. Бас-гітара Володимир Плагов! Вовчик, дякую тобі. Дякую тобі, що ти з нами, дякую, що ти в нашій родині, дякую тобі, що ти старанно так робиш свою працю, тому що ми з Володією познайомились на волейболі, і є свідки. І людина грала на бас-гітарі просто для себе, і сьогодні ця людина, цей молодий, гарний, талантливий хлопака, стоїть разом зі мною на сцені, і він є моєю музичною родиною. Вовчик, дякую тобі. Бас-гітара Володимир Плагов. Друзі, не менш потужна пісня. Тут вже всі розумітимуть цю пісню. Не менш потужна пісня. Саме дороге слово в світі – це слово «мама». Воно... Я не буду багато казати, всі знають, всі це розуміють, наскільки величезна сила цього слова – мама. І я дуже хотів, і я дуже-дуже сильно хотів заспівати на цьому концерті пісню для всіх мам, для своєї мами. Пісня «Мама». Тут в пісні все сказано. Забери мене у моє минуле, ніжно пригорни у вісні, як колись. Всі слова лихі ти давно забула, що сталося з нами. Пригадай, помолись, я б тобі приніс всі ліки від слів, сльози старих образ, що полягли поміж нас. Я б тобі співав про те, як чекав зустрічі, чекав один, не помічав часу плин. Я закричу, я крізь роки полечу, і лише дарувати будь мені твої руки, не
відобраз не плачу, танем на чолі, назавжди біль розлук, відчиню вікно і тебе побачу, зігріться в серце від тепла твоїх рук, я б тобі приніс всі ліки від сліз, сльози старих образ, що полягли поміж нас, я б тобі співав про те, як чекав, зустрічі чекав один, не помічав часу плив. Я крізь роки полечу, і лише твоє ім'я, мамо моя, я закричу, того щастя доскочу, даруватимуть мені твої руки на землі. Всім мамам присвячується, всім мамам. Дякую вам, друзі. Ну що ж, от ми і підійшли до нашого завершення, до нашої фінальної пісні. Ще раз я хочу дуже, зараз, ще одна пісня буде дуже класна. Ця вже пісня, чесно вам скажу, ця вже пісня з нашого рок-концерту, але ми і так, як можемо, її легко граємо, цю пісню. Я ще раз хочу подякувати вам всі, друзі, що ви сьогодні з нами. Я дякую вам за ваші посмішки, за ваші серця, за те, що ви поважаєте нашу музику, поважаєте наш труд, поважаєте нашу пісню. Я хочу подякувати всім людям, які працювали над цим концертом, подякувати всій команді, яка допомагала. Я хочу подякувати дівчатам, які сьогодні зробили класні українські страви, тими чебуреками так пахнуло, що чуть концерт не зірвався. Бо я голодний приїхав, вже на концерт приїхав голодний. Стефані, завжди дякую вам, Стефані, завжди дякую вам за ваше приміщення, дякую, що допомагаєте. Liberty Ukraine, Тонечка, дякую, що завжди з нами. Дякую. Дякую своїм учням, що сьогодні з нами на концерті. Сережа, дякую тобі, що я просто в шоці, що ти сьогодні з нами, дійсно. Дякую, друзі, що ви сьогодні з нами. Дякую всім батькам. Дякую всім своїм учням, дякую своїй родині, що ви зі мною. Низький уклін моїй команді. Дякую вам, хлопці. Дякую вам, дівчата, Камілочка, наша красуня, дякую вам. Дякую, Діма, дякую тобі, що ти сьогодні з нами. Даночка, дякую тобі, дякую всій команді. Низький вам всім уклін особисто від мене. Дякую, Заріночка, дякую, моя сестра, що ти завжди зі мною. Дякую, друзі. І ще, якщо ви побачили, до нас приєднався наш ритм-гітарист Олександр Єгоров. Оплески, будь ласка. Просто він був сьогодні з нашим... Зараз я особисто скажу. Він був сьогодні за... В нього була... Як би так? Він допомагав нашому головному звукорежисеру, без якого наше серце, будемо так казати. Олешка, встань, будь ласка, щоб тебе бачили. Ця людина, яка завжди з нами працює всі концерти. Олег Бордун, дякую, Олешка, дякую, що ти з нами. Олександр Єгоров приєднався до нас на нашу фінальну пісню. Так, як я вам казав, зараз буде трошки рок-н-ролу. Ну, трошечки. Ми і так, як могли, акуратно і зробили цю пісню. Дякую, друзі!
зорою вже сонце тихенько зайшло, де підійшов, вечір прийшов. Роси спадають на трави ночі крило, торкнуло світ, сон забрило. То не вкрадеться ніч думок моїх, твої голос, ті вуста, ті очі, що давно у пам'яті бері. Повсні відлітаю до того раю, де тебе знайшов, де тебе я шукаю, де біля тебе я мовчу і жадаю. Що зробити, коли сон не зникає, лише сонце засяє. Ніч заховала від мене краплину тепла, проміння світла, дарунок сонця. Та не забрати любові, що вічно жива в моїй оселі, моєму серці. То не вкрадеться ніч думок моїх, той голос, ті уста, ті очі, що давно у пам'яті бері. Бо в сні відлітаю до того раю, де тебе знайшов, де тебе я шукаю, де біля тебе я мовчу і жадаю, бо тебе я кохаю. Що зробити, коли сон не зникає, лише сонце засяє. Повсі відлітаю до того раю, де тебе знайшов, де тебе я шукаю, де біля тебе я мовчу і жадаю, бо тебе я кохаю. Вдолі сон не зникає, лише сонце засяє. Так що ж робити, коли сон не зникає, лише сонце засяє. Сонце засяє. Дякую Богу за все. Дякую!